Якщо ви хочете стати кваліфікованими фахівцями торговельного та кулінарного профілю, то вам слід піти на навчання до Криворізького центру професійної освіти робітничих кадрів торгівлі та ресторанного сервісу. Саме у цьому спробували переконати педагоги цього закладу майбутніх випускників шкіл та їх батьків. І у тому, що центр має потужну матеріально-технічну базу та досвідчених майстрів своєї справи, присутні мали змогу переконатись, як то кажуть, на місці. Для старшокласників були влаштовані показові майстер-класи. Також відбулась презентація учбових класів та майстерень. Говорилось і про інші переваги центру. Літню практику тут проходять на підприємствах торгівлі і громадського харчування на узбережжі Чорного та Азовського морів. Під час навчання на іногородніх чекає гуртожиток. І загалом учні тут живуть змістовним і цікавим життям. У цьому році відкрили ще дві нові затребувані на ринку праці спеціальності. Наш навчальний заклад в 2013-2014 навчальному році буде готувати спеціальності агент по туризму і майстер ресторанного сервісу, які теж популярні на ринку праці. Наш навчальний заклад постійно приймає участь в міжнародних виставках, де говорить про те, що ми готуємо висококваліфікованих спеціалістів, де ми отримуємо золоті, срібні і бронзові медалі. Учні навчального закладу працевлаштовані не тільки по нашому місту, а й за межами нашого міста і навіть за кордоном. На заході були також присутні спеціалісти міського центру зайнятості. Вони разом з управлінням освіти і науки виконкому міськради провели анкетування випускників шкіл і з'ясували, що багато хто з них ще не визначився з подальшим навчанням. Тому на допомогу їм і прийшли вищеназвані спеціалісти, які організували проведення декади робітничих професій на базах професійно-технічних учбових закладів. Мы приехали на это мероприятие не с пустыми руками, потому что сегодня очень важно сделать самоанализ базы данных вакансий, какие же сегодня затребованы рабочие места, какие же на сегодня есть актуальные вакансии. И эта возможность предоставлена на этом мероприятии на декаде рабочей профессии. Сегодня мы привезли профессиографические папки с описанием профессии, где можно посмотреть характеристику этой профессии, какие требования, даже требования по здоровью. Поэтому все сегодня для наших детей, для наших старшеклассников. Определяйтесь и счастливого вам пути. Також в рамках заходу спеціалісти міського центру зайнятості надали в електронному вигляді випускникам шкіл перелік актуальних вакансій по Кривому Рогу.